17 мільйонів. Саме стільки Renault Clio роз'їхалося дорогами світу з моменту своєї появи в 1990 році. За 35 років хетчбек розійшовся по 120 країнах і пережив 5 поколінь. І тепер французький хід отримав новий розділ своєї історії. Вчора, 8 вересня, на автовиставці у Мюнхені компанія Renault представила 6-те покоління свого популярного хетчбека. Цікаво, що, незважаючи на моду на кросовери, саме Clio залишається найпопулярнішою моделлю Renault в Європі. Для бренду це не просто хетчбек, а стратегічно важливий гравець, який має утримати лідерство та задати тон у сегменті. Тому французи серйозно попрацювали над автомобілем. Змінили стиль, зробили його більш сучасним та виразним, додали свіжі технології та представили оновлену гібридну установку. Зовні це абсолютно новий Clio, в якому легко читається сучасна дизайнерська мова бренду. Щодо техніки, то тут теж є чим привернути увагу. Оновлена лінійка силових агрегатів очолюється гібридною системою e-Tech, яка стала потужнішою та одночасно економічнішою. У змішаному циклі новий Clio споживає всього 3,9 літрів на 100 кілометрів, і це робить його економічною моделлю в гібридній лінійці Renault. По суті, Clio залишається вірним собі – компактний, практичний, доступний, але тепер з акцентом на технології. Французи явно дають зрозуміти, навіть у епоху кросоверів міський хетчбек має своє місце і свою аудиторію. Почнемо з того, що 6-те покоління Renault Clio виросло в габаритах, хоча й залишилось на знайомій платформі CMF-B. Машина стала довшою на 67 мм і тепер має 4120 мм загальної довжини. Але цікаво, що колісна база майже не змінилася, всього плюс 8 мм. Тепер це 2591. Ширина також підросла на 39 мм і становить 1768, тоді як висота практично не змінилася – 1451, лише плюс 11 мм. Цікаво, що основна частина приросту довжини пішла на передній звис. Щодо дорожнього просвіту, то він залишився на попередньому рівні – 142 мм. Зовнішність нового Clio одразу чіпляє погляд. Дизайнери явно надихалися концептом емблем. У профіль хетчбек виглядає більш підтягнутим і динамічним, а спереду зустрічає масивна решітка радіатора з фірмовим візерунком і яскрава світлодіодна оптика, яка ніби охоплює всю передню частину. Збоку відразу впізнаються приховані ручки задніх дверей, фірмове рішення Renault. Дах тепер трохи плавніше йде назад і завершується великим спойлером, додаючи Clio спортивності та м'язистості порівняно з минулим поколінням. Заднє скло зробили помітно плоскішим, що посилило стрімкий силует, а задні ліхтарі отримали 4 світлодіодні елементи – невеликий, але характерний акцент. Для індивідуальності пропонується палітра із 7 кольорів. Серед них 2 свіжі варіанти – червоний Absolute Red та зелений Absolute Green. Любителям класики доступні чорний, сірий, сріблястий, білий та синій кольори. Доповнюють картину колісні диски розміром 18 дюймів. Усередині новий Clio, як розповідає сам французький виробник, став трохи просторішим та сучаснішим. Салон надихнутий повністю електричним Renault 5, 2 екрани, але при цьому залишилися фізичні кнопки. Не все пішло в сенсор. Щоправда, старі поворотні ручки зникли, проте під центральними дефлекторами повітря з'явився окремий ряд кнопок для керування кліматом. Інформаційно-розважальна система тепер 10,1-дюймова, з Open Air Link та підтримкою Google сервісів, плюс бездротові Android Auto та Apple CarPlay. Перед водієм також цифрова панель на 10,1 дюйм. Кермо тепер компактне, як у моделей старшого сегменту, і інженери Renault скоротили кількість обертів від упору до упору з 3,3 до 2,6, щоб водіння стало більш динамічним. Серед опцій – бездротова зарядка, підсвічування з 48 кольорами та аудіосистема Harman Kardon. Спереду 2 порти USB-C, ззаду – розетка на 12 вольт. І це означає, що для заряджання USB-пристроїв на другому ряду доведеться використовувати адаптер. І ще одна деталь.
Дефлекторів для задніх пасажирів, як і раніше, немає. Масивний селектор автомата на центральному тунелі зник. Його замінила ручка перемикання передач на рульовій колонці. Механічна коробка передач залишилася в більш доступних версіях. Рено вміє використовувати матеріали, щоб салон компактного авто виглядав дорожче. У новому Кліо тканинне оздоблення панелі виглядає добре, а в топових версіях використовується замша. На дверних картах і панелі приладів є жорсткий пластик, що очікувано для бюджетного хетчбека. Сидіння теж оновилися. Нові матеріали, перероблений дизайн та декоративне прострочення, колір якого залежить від комплектації. І хоча в компанії і говорять про збільшення простору в салоні, на практиці для задніх пасажирів все залишилося майже як раніше. Об'єм багажника при піднятих задніх сидіннях залишився також тим самим – 391 літр. Але виробник зазначає, що висота вантажної кромки зменшилася на 4 см, що має полегшити навантаження та розвантаження багажу. На старті новий Renault Clio буде доступний із 2 варіантами двигунів. І почнемо з базової версії. Під капотом у неї стоїть 1,2-літровий трициліндровий бензиновий двигун з турбонаддувом, який видає 115 сил та 190 ньютон-метр крутного моменту. Це помітно більше за попередній 90-сильний мотор. Двигун тут можна поєднувати як з механікою, так і 6-ступеневим автоматом з подвійним щепленням. Розгін до сотні у такої Clio займає 10,1 секунду. При цьому витрати палива обіцяють бути економічними. За циклом WLTP – це 5,1 літр на 100 кілометрів. Як і очікувалося, дизеля для нового Clio немає, принаймні для ринку ЄС. Місце звичного 1,5-літрового дизельного мотора зайняла нова повногібридна система E-Tech, розроблена китайським виробником двигунів Horse Powertrain, спільний проект Renault, Geely та Saudi Aramco. Нова гібридна установка поєднує атмосферний 1 і 8-літровий 4-циліндровий двигун з безпосереднім уприскуванням за циклом Аткінсона, 2 електромотори, що живляться від акумулятора ємністю 1,4 кВт-годин з сучасною системою охолодження та інтелектуальну багаторежимну коробку передач без щеплення з регульованими передавальними числами. У сумі система видає 160 сил потужності. Автомобіль стартує на електротязі та задній хід здійснюється електромотором. Коробка поєднує 2 передачі для електромоторів та 4 для бензинового двигуна. У результаті отримуємо 15 можливих комбінацій роботи двигуна та електромоторів, які оптимізують витрату палива та роблять їзду більш плавною. Система сама вибирає, коли працювати повністю на електротязі, коли включати ДВЗ у режимі генератора, а коли об'єднувати їх для динамічного розгону. Виробник заявляє, що у міському режимі хетчбек зможе їздити на електротязі до 80% часу, а з повним баком і зарядженою батареєю запас ходу досягає 1000 кілометрів, при цьому витрата в змішаному циклі всього 3,9 літрів на 100 кілометрів. Це майже на 40% менше, ніж у аналогічного негібридного двигуна. Крім того, новий Clio отримав 4 режими водіння, які підлаштовують роботу трансмісії та допомогу у кермовому керуванні. Розгін із 0 до 100 км на годину займає 8,3 секунди. Також для деяких ринків пізніше запропонують 120-сильний двигун EcoG, який працює як на бензині, так і на зрідженому газі, потужністю 120 сил і крутним моментом 200 ньютон-метр. Двигун буде доступний виключно з автоматичною коробкою передач з подвійним щепленням. У 6-му поколінні покращили шумоізоляцію салону, в машині стало тихіше та комфортніше. Крім того, тепер пропонують до 29 систем допомоги водієві, хоча точний набір залежить від комплектації. Серед них є новинки, які раніше у Clio не зустрічалися. Наприклад, інтелектуальний адаптивний круїз-контроль, системи виявлення перешкод спереду та ззаду та автоматичне гальмування під час руху заднім ходом. З'явилося також попередження про безпечний вихід для пасажирів та функція допомоги при екстреній зупинці.
Якщо водій з якоїсь причини не реагує, автомобіль поступово сповільнюється до повної зупинки. А щоб паркування стало простіше, камери заднього виду та на 360 градусів тепер передають картинку у високій роздільній здатності. Нове покоління цього хетчбека вироблятиметься на заводі Renault в Туреччині. Для Західної Європи продажі стартують уже наприкінці цього року, а перші машини у дилерів з'являться вже на початку наступного. Точну ціну поки що не розкривають, але враховуючи всі технологічні покращення, можна очікувати невелике зростання вартості. Наприклад, на рідному ринку у Франції попередня версія з бензиновим двигуном на 90 сил починається від 18,5 тисяч євро, а повний гібрид потужністю 145 сил – від 24,5 тисяч євро. Друзі, дякуємо за перегляд. Підтримка українського контенту зараз як ніколи важлива, тому, будь ласка, залишайте коментарі, це допомагає відео поширюватися і привертати увагу нових глядачів. А також нам завжди цікаво знати, що ви думаєте про новинки. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал, якщо ще не зробили цього. Це дуже мотивує робити ще більше якісного контенту для вас. Тож, до нових зустрічей!